Привіт-привіт! Хочу показати дуже милий кардиган для дівчинки від бренду Animal. Ви лише погляньте, який він класний, текстурний, з ось такими об'ємними вишеньками. Це дуже круто виглядає, приємний, м'ясенький матеріал, це акрил, нейлон та поліестер. Гарно, добре тянеться, ось така в'язочка у нас іде. Усі краї вироби йдуть на гумочках і дуже класні гудзочки-сердечка. Дуже мило виглядає цей кардиганчик. Справді рекомендую. І придбати дану позицію можна на нашому сайті kailovemami.com.